Доброго дня! Мене звати Євген Корольов, я президент кулінарного конкурсу «Bocuse d'Or» в Україні. Сьогодні ми разом приготуємо судака, томленого в воску, а також зробимо соус чорноморських мідій з каперсами черемши, а також пюре з цвітної капусти та теплий салат з фенхелю та порею. Для початку зробимо пюре з цвітної капусти. Беремо цвітну капусту та висипаємо її на противінь. Рівномірно розкладаємо, поливаємо оливковою олією. Беремо тім'ян. Солимо. Та запікаємо у пару конвектоматі 180 градусів 15 хвилин. Беремо філе судака та понурюємо у сольовий розчин 6% на 10 хвилин. Далі робимо салат з фенхелю та цибулі порею. Беремо цибулю порей. Відкладаємо цибулю до гастроємності та будемо нарізати фенхель. Беремо свіжий фенхель. Цю частину залишаємо на соус та нарізаємо. Відкладаємо фенхель до цибулі для подальшого приготування. Беремо блендер та будемо робити вінегрет водуван. Для цього беремо спеції водуван, локальний шафран, додаємо оливкову олію, перебиваємо 5 хвилин. Процежуємо через сито, щоб не залишалися рештки. Далі я буду робити вінегрет та прибираю блендер. Для вінегрету беремо олію та лайм. Беремо судака та викладаємо на рушник. Далі ми готуємо судака. Для цього ми беремо воск та нагріваємо до 64 градусів. Воск попередньо був прикопчений. Кладемо шматочки риби. Та заливаємо воском. Дуже важливо, щоб температура воску була не більше 64 градусів, тому риба не буде переготовлена. Залишаємо рибу на 10 хвилин. Далі ми приготуємо пюре з цвітної капусти. Беремо блендер. Беремо цвітну капусту, понурюємо в блендер та додаємо вершки. Перебиваємо в блендері. Гарний аромат. Залишилось посолити та наше пюре з цвітної капусти готово. Далі я трохи прибираю станцію та буду готувати салат з порею та фенхелю, а також приготую соус з чорноморських мідій. Для приготування соусу ми беремо чорноморські мідії та смажимо на оливковій олії. Смажимо мідії. Додаємо тим'ян. Для приготування цього соусу я використовую біле віно Шабо Тельтікурук. Додаємо чесник. Фенхель. Морські водорослі. Також трохи каперсів черемши.
вершкове масло та додаємо вершки. Тушкуємо приблизно 5 хвилин. А також додаємо кріп та петрушку. Далі ми приготуємо салат з фенхелю та порею. Беремо масло. Я трохи зміню місцями для зручності. Та додаю порей та фенхель. І тушкую приблизно 3 хвилини. Дуже важливо за 30 секунд до приготування соусу додати сушені чорноморські мідії з кефіром. На кінці приготування додаємо трохи меду. Нарізаємо трохи зелені. Та перемішуємо. Я вже розпакував нашу рибу і вона майже готова. Тож починаємо плейтувати. Процеджуємо соус. Підігріваємо салат з фенхелю та порею та пюре з цвітної капусти. Беремо теплу тарілку, пюре з цвітної капусти, салат, поливаємо соусом. Трохи вінегрету. Та беремо рибку. Для декорування цієї риби я використовую ферментовану шовковицю, каперси черемши, квітки чоску, цибулі та кервель. Блін блосом. Та наша страва готова.